Екіпаж бойової машини піхоти Бредли 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України розповів про те, як вони знешкодили новітній російський танк Т-90М. прорив Деталі процесу нейтралізації ворожої техніки були розкриті в репортажі телевізійної служби і новин. Ця зустріч української бойової машини з російським танком відбулася в січні 2024-го у районі Степового на Авдіївському напрямку. Екіпаж американської бойової машини пехоти М2А2 Бредли, який включав двох воїнів, командира навідника Сергія та механіка водія Олександра, зіткнувся з російським танком Т 90 М на відстані, не більше, ніж сто п'ятидесять метрів. Ця зустріч з ворожим танком була для них першою. Був лише другий бойовий виїзд на Бредли. Сергій повернувся з навчань у Німеччині у грудні. Я не передам, що таке. Коли побачиш танк в приціл, я говорив на навчаннях, не дай Боже, щоб я побачив танк у приціл. Так склалося, що побачив занадто близько. Там же перший екіпаж приїхав, але в них щось не вийшло. Тоді прийшлось нам туди на характері заїхати, розповідає командир Сергій.